назвати Оля. Я малюю всі картини на склі. Дуже гарні. Який твій улюблений колір? Червоний. А що ти червоним малюєш? Все. Лазу. Будинок. Тільки червоний будинок вийшов. Який? На рівні трохи. А це цей, хвилі такі. На морі. Пташки. Вона прийшла, була в дуже цікавому платі, в рисочку платі і з шарфіком таким. Я кажу: Олічка, давай, ну ти намалюєш свій автопортрет. Як вона квіточки намалювала біля носа. Ну це ж про щось, от людина ж про щось думає, і як вона це подала, і що вона цим хотіла. Дуже цікаво спостерігати за цими роботами. Буває так, що мені здається, що все, кінець світу, що це все, ми приречені, це кінець світу, все, життя закінчилося. А коли от така ситуація, як сьогодні, такий день, і взагалі, як я бачу, що вона щось хоче, щось прагне, десь, навіть якщо там десь, можливо, десь посунеться прогрес десь на 1 сантиметр, і мені вже хочеться жити, і мені здається, що це не вирок, що з цим можна жити. Насправді вона дуже добра, надзвичайно добра дитина. Дуже така, от як по-українськи, сердобольна, така вся. Вона дуже шкодує всіх і все.